одним із чинників, що сприяє скоєнню злочинів неповнолітньої, є, зокрема, неналежна організація виховного процесу навчальних закладів, упущення у профілактичній роботі органів, на які покладено профілактичну роботу бездоглядності та злочинності серед дітей, недостатнє фінансування програм, які стосуються дітей та молоді. У цьому році органами прокуратури вже порушено 27 кримінальних справ стосовно батьків, які, звісно, не виконують обов'язки поводження за своїми дітьми, чинять щодо них насилля, залучають до протиправної діяльності. За аналогічний період минулого року таких справ було порушено лише 18. Наведене свідчить, що послаблення попередженої роботи в неблагополучних родинах органами державної системи профілактики не проводиться. І робота ця послаблена. Стурбованість викликає той факт, що кожен третій діток, який чинив злочин, навчається у державних освітніх навчальних закладах області. Разом з тим, як засвідчили перевірки, в області не налагоджено наведення належного внутрішнього шкільного обліку. Учні, які не відвідують школу, схильні до вчинення правопорушень, вживання алкоголю та наркотиків. Так, із більше 300 підлітків, притягнутих до адміністративної відповідальності за розпивання спиртних напоїв та появу в громадських місцях у нетверезому стані, лише 9 перебуває на такому обліку.